Иволгу доставили в Ильичевск, сообщает Думская.нет. Поднятый на поверхность затонувший катер Иволга разрежут, чтобы достать тела двух человек, обнаруженных при подъеме судна. Об этом рассказал вице-премьер Украины Геннадий Зубко в ходе брифинга. В то же время поисковая операция в самой затоке, где произошло кораблекрушение, продолжается. Напомним, в результате трагедии погибло 16 человек. 22 пассажирам удалось спастись. Доступу до цих тіл поки що немає. Вони є завалені тими речами, які є всередині. Тобто видно просто, що є там тіла, так, але для того, щоб доступитися до них, потрібно взагалі розібрати завали або вирізати частину судна. Було з'ясовано, що ще могло знаходитися біля 8 людей на цьому судні. Дані перевіряються.